Пожежа у кінотеатрі торговельно-розважального центру. Відвідувачів виводили на вулицю, а тих, хто застряг на другому поверсі, спускали по драбині. Це були лише навчання. У межах всеукраїнської перевірки всіх розважальних закладів. Чи склав іспит кінотеатр, бачила Олена Гречко. Працівники кінотеатру виводять із приміщення відвідувачів та розгортають пожежні рукави. За кілька хвилин після тривоги приїздять пожежники. Вогнеборці перевіряють будівлю. Частина людей чекає порятунку на другому поверсі. Спасли його по автолесниці, наші доблесні пожежні. Дякую йому велике. Вперед тепер будемо задумуватися і будемо знати, куди в випадку пожежу, куди виходити. На місці уявної пожежі працювало 7 бригад медиків. Постраждалим надавали першу допомогу. Особливо важких – госпіталізували. За 20 хвилин загоряння ліквідували. Відвідувачі у безпеці. Рятувальники кажуть, навчання пройшли на відмінно. Були всі відкриті приміщення, тобто евако-виходи спрацювали, навіть ті, які у них система стоїть, антипаніка, вона спрацювала, тобто все спрацювало. Позапланово перевірити протипожежні системи у всіх торговельно-розважальних центрах – наказ Кабінету міністрів. Основна ціль навчань – це перевірка роботи адміністрації об'єкту на випадок виникнення надзвичайної події, а також вивчення об'єкту особовим складом підрозділів Державної служби надзвичайних ситуацій. Власники ж торговельних центрів хочуть заспокоїти своїх клієнтів, бо після трагедії у Кемерові відвідувачі стали проводити власні рейди та писати про порушення у соцмережах. Наприклад, стосовно цього кінотеатру люди скаржилися, що аварійний вихід зачинений. Эти двери находятся на замках системы контроля доступа, которая автоматически разблокирует двери при поступлении сигнала тревоги. Тратим колоссальные средства на то, чтобы поддерживать наши системы в рабочем состоянии. Пожежні навчання під час перевірок проводитимуть у кожному розважальному центрі. В області таких закладів 33, проінспектувати усі мусять до кінця місяця. Олена Гречко, Євген Дрозд, «Деталі».